Неприємний інцидент стався в кабінеті депутата обласної ради, ректора Луцького національного технічного університету Петра Савчука. Зловмисники проникли в мій кабінет ректора, приймальню ректора, намагалися, бо в мене є підозра, що це представники правоохоронних структур, встановити або зняти якісь прослуховуючі чи інші пристрої, чи, можливо, щось підложити, якийсь муляж, щоб потім спровокувати ситуацію. На жаль, вже пройшло більше як півтори суток після того факту, коли ми передали цих зловмисників, затримали з охороною і передали, ніяких кроків ні по приїзду оперативно-слідчої групи, тому що вони бачили, що кров зафіксована на підлозі і на тюлях. Тобто це невідкладно мало робитись. Це мене безумовно дивує. Кабінет довелося опечатати, а це, зі слів ректора, паралізувало роботу як керівництва вишу, так і самого університету. Бездіяльність правоохоронців змусила депутата Савчука повідомити про подію широкому загалу. Відтак в стінах облради зібрали брифінг. Сам Петро Савчук поки не знає, що могло спровокувати ситуацію, але не відкидає можливих причин, пов'язаних як з професійною, так і з політичною діяльністю. Депутат сказав, що люди, які намагалися проникнути в кабінет, не показували документів і не представлялися. Припущення, що це представники правоохоронних органів, з'явилось після того, коли охорона університету почула фразу «Не бийте, хлопці, ми тут санкціоновано». Петро Петрович є не тільки ректором, а й депутатом обласної ради. Я вважаю, що якраз цей вуз, який сьогодні відкриває військову кафедру, який сьогодні навчає ветеранів, воїнів АТО, Єдиний в Україні, який набрав цільову підготовку. Але, відповідно, цей вуз заслуговує на те, щоб поліція в найкоротші терміни почала розслідування. На жаль, такого не відбулося і не відбувається. Повна бездіяльність сьогодні правоохоронних органів. Є підозра, що ці люди, які були в кабінеті Петра Петровича, причетні до поліцейських органів, правоохоронних органів. Відповідно тому, Нацполіція і не проводить тих слідчих дій, які повинні були б проводитись. І відповідно до цього вимагаємо в такому випадку, щоб тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Нацполіції у Волинській області Шпига Петро Петрович, перше, дав офіційне пояснення, друге, щоб він відповідно почав роботу з даного приводу. І третє, якщо були незаконні вказівки, ми будемо вимагати його відсторонення і звільнення. Ми не можемо не реагувати на це, тому що сьогодні це один депутат, завтра це може бути інший депутат, незалежно від політичних сил. Зауважимо, що після брифінгу на офіційному сайті Головного управління поліції області з'явився реліз, де повідомили, що слідчі Луцького відділу поліції за фактом незаконного проникнення в приміщення службового кабінету керівника Луцького національного технічного університету відкрили кримінальне провадження. Поліція встановлює осіб, причетних до правопорушення, та з'ясовує всі обставини цього інциденту. Йдеться також про те, що затримані у навчальному закладі особи не є співробітниками Головного управління Національної поліції. З наших джерел стало відомо, що ці особи, принаймні дві з них, працюють в Нацполіції. Один – це начальник відділу по хабарництву Хилюк Юрій, інший – це технічний працівник Василь Котик. Тому я думаю, що правоохоронні органи сьогодні повинні пояснити цю ситуацію, в зв'язку з чим вони працювали і на законних чи яких підставах вони перебували. Тим більше, що це нічний час. Директором комунального підприємства «Волиньпроект» рекомендовано призначити Анатолія Доротія. Таким є рішення майнової комісії обласної ради. Між тим, ця структура має проблеми з бюджетними замовленнями. Зі слів пана Доротія, процес гальмує виконавча влада. Мотивація така. Давай зробимо якесь державне, давай не будемо комунальне робити. Декілька слів про історію комунального підприємства. У 2015 році до обласної ради звернувся керівник волинського філіалу державного підприємства «НДІ-проект Реконструкція» та повідомив, що підприємство переживає кризу через свідоме доведення його до банкрутства. Між тим,
Колектив фахівців-проєктувальників був одним із провідних у своїй сфері і працював для потреб бюджетних та комунальних підприємств області, готуючи для них як містобудівну, так і проєктно-кошторисну документацію. Аби зберегти саме підприємство і розширити його потенціал, обласна рада прийняла рішення про готовність прийняти цю проєктну організацію до обласної комунальної власності. Однак центральна влада на це не погодилась. Відтак, в обласній раді пішли іншим шляхом та перейменували комунальне підприємство дирекції з будівництва та ведення в експлуатацію аеропорту Луцьк у комунальне підприємство «Волиньпроект» Волинської обласної ради і створили можливості спеціалістам волинського філіалу «НДІ-проект Реконструкція» працювати за фахом. Ми багато шкіл проєктували, там, значить, і садочки, все. От, на сьогоднішній день такі школи, як Шацк, Білин, Осівці, значить, це все НДІ. Значить, що зробив по вказівці, не буду казати чиї, значить, УКБ. Значить, так як НДІ остався один, коротше, одна людина залишилася з мого складу сьогодні в НДІ, один архітектор. Ну, вони щось там пару чоловік набрали, ще 4-5, я не знаю точно. Значить, вони не можуть робити, вони дають відмову УКБ про те, що вони не можуть супроводити об'єкти, такі як Шацька школа і все. Значить, вроді би логічно, передай обласному комунальному далі, де ті люди всі, які робили ці проекти, супроводили б авторський нагляд, вносили зміни і так далі, супроводили б будівництво, бо це треба робити. Ні, категорично, ні, на Дніпромісто. Розумієте? Значить, от сьогодні така ситуація. І, ну, розумієте, я відчуваю, коли мені начальник відділу освіти говорить, ну, не рекомендовано з вами працювати. Це підприємство для області абсолютно потрібне, тому що сьогодні людей, які виконують замовлення з проєктанства і ведення за контролю за роботами, які робляться в області, їх будуть робити. Будуть завжди, бо будівництво воно завжди було, реконструкція завжди була і буде. Немає. Я просив би членів комісії все-таки звернутися до голови обласної державної адміністрації з питанням надання допомоги в отриманні, бо так діло не годиться. По-перше, це підприємство, я розумію, що державне – це щось таке міфічне, так? А це комунальне, яке буде виконувати в першу чергу замовлення, які зв'язані з розвитком тої сфери, яка знаходиться на території області. Що за постановка питання? Я взагалі дивуюся, чому це таке якесь предвзяте відношення голови обласної державної адміністрації до комунальних підприємств. Це ж йому простіше управляти, працювати з комунальним підприємством, чим з державним. Бо державне все одно вирішує проблеми ті, що там зверху, дають завдання, а комунальне підприємство своє. Я просто дивуюся, чому. Пропозицію Святослава Кравчука підтримали всі присутні члени комісії. Крім того, рекомендовано підприємство «Волиньпроект» надіслати в обласну раду клопотання щодо поповнення статутного фонду за рахунок обласного бюджету. На Волині є нагальна потреба всерйоз зайнятися відновленням меліоративних систем, ремонтом та будівництвом гідроспоруд. І на все це потрібно понад 85 мільйонів гривень. Така інформація прозвучала під час засідання Тимчасової контрольної комісії облради з питань захисту інтересів територіальних громад Волинської області при проведенні демаркаційних робіт державного кордону між Україною та Республікою Білорусь. Нагадаємо, мешканці села Ветле Любешівського району наполягають на тому, що демаркаційні роботи, які проводить білоруська сторона, можуть призвести до втрати частини української території та водних ресурсів. Щоб не допустити втрати води на Волинському Поліссі, зі слів начальника обласного управління водних ресурсів Ростислава Кравчука, потрібно завершити гідроспоруду біля села Почапера Ратнівського району, яка живить водою Дніпробудський канал, і на це потрібно майже 5 мільйонів гривень. 12 мільйонів гривень потрібно на будівництво регулюючої гідроспоруди на Оріхівському каналі. Сьогодні вихід єдиний – це писати інвестпроєкт. Ми написали, двічі вже подали в Київ інвестпроєкти, зверталися до Держводагентства. Ми підпорядковані Мінекології, в принципі, наше державне агентство водних ресурсів. Ми зверталися ці роки, є в нас куча матеріалів, зверталися в обласну державну адміністрацію за допомогою, зверталися в Держводагентство, писали листи. Писали двічі ми інвестиційні проекти, подавали на Київ. На жаль, хто його розглядає? Це Міністерство екології. Перший етап і другий Мінекономіки. На Мінекономіки нам зарізали, два наші проекти зарізали. Ну, але там ми всі проблеми підняли не тільки цих об'єктів, які в нас є, а проблеми підняли до 2020 року по тих питаннях, по тих об'єктах, які потрібно в нас добудувати, ремонтувати і так далі. Питання збереження
тих чи інших ресурсів, чи то водних, чи лісових, тут питання державної ваги. І, звичайно, тут йдеться насамперед про кошти, які би мали бути виділені із державного бюджету. Ми це будемо ініціювати. Я скажу, що ну, за 25 років фактично майже не виділялося коштів на підтримку у належному стані гідротехнічних споруд, які є на Поліссі і які, по суті, сьогодні ну, занедбані. В той час, як білоруська сторона постійно проводить роботи технічні, проводить модернізацію, вони активно будують канали, чистять, тобто підтримують свої меліоративні мережі в належному стані. Ми будемо просити і звертатися до Кабінету міністрів, і обласна рада, я думаю, і обласна адміністрація, щоб все ж таки на два об'єкти гідротехнічні споруди виділили кошти, щоб ми могли технічно забезпечити контроль над рівнем води, яка сьогодні є у водоймах Волині. Відновлення всеукраїнського фестивалю авторської пісні та співаної поезії «Оберіг» ініціює Сергій Сівак. Це воістину була подія світового масштабу, от, і я абсолютним чином не перебільшую свої слова, оскільки ця подія об'єднала українців, от, об'єднала музикантів в любові до своєї країни. Депутат вніс в обласну раду проєкт звернення до центральної влади України про сприяння у включенні з 2017 року фестивалю «Оберіг» до календарного плану основних культурно-мистецьких заходів на умовах співфінансування з обласним бюджетом. В обласній казні пропонується щороку закладати на ці цілі 200 тисяч гривень. «Оберіг» – це той предмет, який відвертає його власника від всякої біди. От, і приносить щастя, приносить удачу. І, власне, нам, як ніколи, потрібно відвернути Україну від біди, от, і послужити тим, аби дійсно прийшла удача і щастя в нашу державу. Власне, от така авторська пісня – це ну, широкий пласт пісенної загальносвітової культури. От ви пам'ятаєте, що ну, зовсім недавно, буквально місяць тому, американському виконавцю Бобу Ділану, який, власне, є співцем авторської пісні, і сам виконував свої музичні твори під гітару і губну гармошку, от, йому присудили Нобелівську премію. За, ну, вони так цікаво трактували, значить, цю позицію, за створення ліричних композицій виняткової поетичної сили. От, ну, дуже таке цікаве твердження. От, але я ще нагадаю вам один цікавий момент, що, власне, Боб Ділан є вихідцем із України, бо його батьки колись жили в Одесі. На переконання депутата, українські пісенні фестивалі сприятимуть тому, що стане більше відомих імен та пісень для музичних радіостанцій України, яким сьогодні законодавство передбачило обов'язкову квоту на українську пісню. По зведенням незалежності от нам, власне, і треба було от, зумієте, зазначити, що українська пісня, вона не повинна мати квот, вона повинна займати лідируюче положення в ефірах усіх і теле, і радіостанцій. А ще пан Сівак нагадує про свій запит до виконавчої влади про клопотання, аби державною нагородою з нагоди 70-річчя відзначили артиста Валерія Маренича. Було 70-ті, 80-ті роки, тоді фактично, коли кожна радейка і кожен телевізор, от, значить, ретранслював музику Валерія Мариновича. Причому це музика, от, яка була щиро українською. Коли, значить, виконавський колектив виступав в українських вишиванках, от, і, власне, не йшов на зговір із тоді діючою владою, яка примушувала і російські пісні співати, от, і приймати позицію ну, тодішньої влади, яка ну, була практично антиукраїнською. Де стежини мої, де? З українського поля, там на обрії йде сивим кленом й моя мамо доля. Зміни в країні починаються з кожного. Починається з мене. Починається, якщо я не буду активним, то хто буде інший активний, хто буде якось, скажімо, міняти цю державу. Я вірю в Україну.
Купало Юрій Володимирович, родом з Любомльщини, звідти ж балотувався до обласної ради, де представляє фракцію «Солідарність». Поза політикою займається міжнародними перевезеннями. Президент волейбольного клубу «Олюртранс», а починав свій трудовий шлях депутат з вчителювання. І вважає, що ця робота йому близька за духовним покликанням. Для мене взагалі моральними авторитетами є вчителі. Я працював в школі 4 роки, працював спочатку в віддаленому районі, зараз Шацький район, Хрипськ, село Хрипськ, це під самою Білорусією, і ходив 10 кілометрів пішком. Так, дійсно, це для мене було, скажімо, такий перший крок в житті. Юрій Гупало вважає, що в Україні вчителів недооцінюють. Менше 10 тисяч не може бути. У них заробітна плата. Майже 17 років депутат в бізнесі. Вважає, що в державі немає зацікавлення у розвитку ділового середовища як суттєвої складової соціальної стабільності. Не можемо ніяк поламати ту систему, яка була ще започаткована з 90-х років. Вона просто ще не зламалась, та система. Я кожен день стикаюся з різними перепонами. Для того, щоб створити робоче місце, держава робить стільки перепон, що ви просто не можете собі уявити. Щоб пригнати транспортний засіб, знову ж таки, треба пройти сертифікацію. Сертифікація проходить на транспортний засіб, який вироблений в Європі. Те саме Renault, Magnum, там, скажімо, DAF, мусиш їхати або в Київ, або у Львів. Скільки часу треба витрачати на якусь сертифікацію, щоб дійсно доказати, що стандартизація доказує, що цей транспортний засіб може експлуатуватися в нас в Україні. Ну це абсурд. Розмитнення, знову ж таки, не прозоре. У нас 150 таких підприємців, які займаються вантажними міжнародними перевезеннями. І всім такі от перепони. Власне, в політику Гупало пішов, бо хотів взяти на себе відповідальність за позитивні зміни. Чомусь подумав, що якщо не я, то хто? Тоді може змінювати нашу країну. Я себе вважаю успішним підприємцем. Я розвиваю свій бізнес, але дійсно настав був такий час, що розвивати просто бізнес було вже неможливо. Я не належу до жодної політичної партії на сьогоднішній день. Я позапартійний. Деякий час я був головою партії «Удар» Віталія Кличка. Мені імпонує якраз позиція Віталія Володимировича, тому що ця людина прийшла, по-перше, в політику зі спорту. В обласній раді пан Юрій активно відстоює створення об'єднаних територіальних громад, а особливо в своєму районі. Щоб громади були потужні, варто розвивати економіку. Я скажу, що якраз сільське господарство може приносити прибутки. І я вважаю, що все-таки громади мають тим і зайнятися. Дуже багато земель, які пустують, які не обробляються 20 років. В другу чергу, звичайно, що треба і розвивати туристичний бізнес. Я думаю, що туризм має бути, тому що те саме озеро Згорани. Його можна було б розвивати. Гущанське озеро, Вілька озеро, озер дуже багато, Рибачівське озеро. Дійсно, це озерний край. Але на сьогоднішній день немає інфраструктури, немає доріг, абсолютно немає. 60-х років ніхто нічого не робив. І сьогодні так само ніхто майже нічого не робить. Я особисто лобіюю, щоб, наприклад, зробити зараз дорогу. Дорога від Рівного до Забужжя. Ця дорога веде до нового переходу Адамчуки, який буде відкриватися. І знову ж таки, коли відкриється цей міжнародний перехід Адамчуки, я думаю, і зменшаться черги на кордоні в нас в Ягодині. Номер один питання, яке має стояти, це ремонт доріг. Тільки дороги можуть якраз піднімати економіку, тому що дороги – це рух, це життя. Юрій Гупало – заступник голови постійної комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій. На сьогоднішній день в країні прекрасно всі розуміють, інвестор ніколи не зайде. Тому що зайде тоді, коли дійсно буде сприяння спочатку нашому бізнесу. Я можу так само інвестувати і створювати робочі місця. Коли до мене, наприклад, іноземці, ті самі, з якими я спілкуюся, звертаються, Юрій Володимирович, як у вас там економічна ситуація, як у вас відношення зараз чиновників до бізнесу, є якесь сприяння, є якась допомога, то що мені сказати, яку дати відповідь цим іноземцям, які готові прийти з інвестиціями? Сказати неправду? Ні, такого не буде. Тому на сьогоднішній день наша комісія тільки може сприяти і допомагати тим інвесторам, які вже сьогодні працюють.
До речі, ми, наприклад, зараз взяли шефство над інвестором, який зайшов до нас з Індії. Якраз в моєму окрузі, в селі Рівне, в селі Гуща, Підлісся, він створив своє фермерське господарство. Вони дійсно розвиваються, хоча вони працюють сьогодні не над прибутком, вони працюють для розвитку. Він, індус, говорить, що ми спочатку років 5 будемо працювати, тільки тоді будемо збирати якісь плоди, якісь будемо мати прибуток. Це спільний проект з поляками. Хочуть відремонтувати дорогу якраз і зробити якби таку інфраструктуру, підвести дорогу до Гущанського озера. Там рекреаційна зона вже зроблена. Європейці дали інвестиції 80 тисяч євро, зроблена рекреаційна зона, але дороги туди немає. І тому зараз ми працюємо над цим проектом. Якраз наша комісія виїжджала на зустріч з поляками. Ми були присутні якраз при розгляду цього проекту. Спілкувалися, і я думаю, що в наступному році вже цей проект запуститься в дію, і все-таки ця дорога буде зроблена. Дуже приємно, там суми немалі, там близько 40 мільйонів, якщо перевести в наші гроші, 40 мільйонів гривень. Справжнє захоплення депутата, спорт і особливо волейбол. Я створив свою громадську організацію, «Олюртранс» називається, я є президентом волейбольного клубу. «Олюртранс», який створений в 2008 році, активно ми займаємося спортом, тренуємося 2-3 рази в тиждень. Спочатку я навколо себе об'єднав підприємців, студентів. Зараз у нас створена така, скажімо, команда, яка вийшла на дуже високий рівень вже професійний спорт. В цьому році ми заявилися на чемпіонат України з вищу професійну лігу. Більше 25 майданчиків волейбольних, паркових по області я посприяв, щоб повідкривалися. І спорт – це здоровий спосіб життя. І коли людина тренується 3 рази в тиждень, повірте, і підтягується молодь все-таки, менше ходять по кабакам і десь там просто пиво п'ють. А хочеться все-таки займатися спортом, бо це дійсно є здорово, здорова нація і, скажімо, успішна держава. При всій зайнятості бізнесмен, політик і спортсмен Юрій Гупало знаходить таки час на родину. В родині Гупалів прижилося правило – проводити канікули разом з дітьми. Я ними горжуся. Старша дочка моя навчається в коледжі. Поступила в цьому році, це моя гордість, вона сама якби захотіла піти на здобути собі професію, підприємницька діяльність. Я її не заваджував в тому. Середня дочка навчається в 4-й гімназії, також вона є успішна, кругла відмінниця. От, синочок пішов в цьому році в 1-й клас. Я дуже люблю своїх дітей. На кожні канікули ми, звичайно, що їдемо відпочивати, їздимо по всьому світу. Я хочу дітям показати світ, як люди живуть. Їздимо по різним країнам світу, були, скажімо, на Балі. Були, наприклад, в Китаї з дітьми, в Арабських Еміратах були. Дітям цікаво і географія, і взагалі, як люди живуть, і економіка. Вони вже цікавляться і такими моментами. Європейські країни об'їздив майже всі. Волинянам Юрій Гупало бажає не зупинятися на досягнутому, а ставити перед собою цілі і до них рухатися. Волинянам я вважаю, щоб вони були все-таки ініціативними, все-таки зверталися до депутатів. Хто стукає, тому відкриють. Бо по-іншому життя змінити не можна. Кожна людина має собі міняти життя.